Двір однієї з миколаївських багатоповерхівок. Благоустроєм тут займаються мешканці будинку. Влаштовують толоки, висаджують квіти, у клумбах встановлюють декоративні фігурки, які виготовляє голова ОСББ Галина Недбайло. Жінка говорить, гумові шини замінити у квітниках можна, але не хотілося б руйнувати те, що зроблено. Якщо це така велика потреба, по-перше, вони всі у нас пофарбовані, старі вже, нічого не виділяють. Ми і самі вже частину викинули. Нам би не хотілося, аби нам руйнували ці речі. Ну, звичайно, якщо таки заберуть, куди ми подінемось? Посадимо щось інше. В іншому ОСББ від гумових шин навпаки вирішили позбавитись. Мають неестетичний вигляд із молодими рослинами, говорить голова ОСББ Євгеній Корольков. Тому вже близько півсотні покришок чекають на вивезення із двору. А навколо саджанців тепер – дерев'яні огорожі. Замечательна ідея. Чудова ідея. Вона повинна бути. Давно потрібно цим займатися. Всі шини з дворів треба прибрати. Натомість зробити нормальні, гарні огородження, які будуть приємні для ока і не шкодитимуть ґрунту. Треба ж слідкувати за місцем, де ми живемо, за природою і за землею. Про зелені зони та насадження треба дбати. Поки шини стоять у дворі. Ми вивеземо їх. У нас недалеко є великогабаритний смітник, так званий човен. Він саме для таких функцій. Збирати, вивозити та утилізувати шини будуть у Заводському районі Миколаєва. Для цього уклали договір із підрядною організацією через спрощену тендерну процедуру. У 2020 році з району вивезли 1333 шини. Цього року заплановано 1500, що коштує 112 тисяч гривень міському бюджету. У тендері прописано те, що компанія буде, яка надає послугу, вона збирає шини та демонтаж також прописаний. Останнім часом на території району з'явилася велика кількість шин на прибудинкових територіях, на місцях загального користування, які або вкопані, або просто так знаходяться там, де знаходяться не повинні. Компанія, яка виграла тендер, вона їздить по району згідно наших графіків, збирає шини і згідно закону утилізовує їх, там є спеціальний договір на утилізацію цих шин. У товаристві з обмеженою відповідальністю «Новотор», яке займатиметься прибиранням покришок, спілкуватись із журналістами та розповісти про технологію утилізації відмовились. В Інгульському районі зменшувати кількість шин поки не планують, але звертаються до голів ОСББ, аби при облаштуванні дворів їх не застосовували, говорить заступник голови адміністрації району Антон Ужва. Не планується проведення торгів, тому що на території району немає таких, скажімо так, сміттєзвалищ стихійних щодо шин. От є питання те, що шиномонтажі, спеціалізовані організації, які займаються шиномонтажом, накопичення йде в них цих шин. Адміністрація планується зараз проведення, найближчим часом, проведення рейдів щодо перевірки договорів на утилізацію даних шин. В цьому плані буде проводитися робота. Гумові шини відносяться до останнього, четвертого класу небезпеки відходів. Доведених фактів щодо виділення покришками шкідливих речовин не зустрічала, говорить екологиня Інна Тимченко. Якщо ми почитаємо, то ми дізнаємося, що це їх можна складувати відкритим способом, змішувати з іншими відходами. Втім, в деяких випадках небезпека є. При спалюванні шин виникає просто букет небезпечних речовин, в тому числі канцерогени. І інші речовини, які можуть дуже сильно вплинути на здоров'я людини. Також відомі факти, що при зношенні, тобто при їх прямому експлуатації на автотранспорті, при зношенні виділяються, вони зношуються і виділяється оцей пил, який може потрапляти в повітря, в ґрунти і також наносити шкоду. Валентина Гурова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.